Боротьбі за життя внесли до своїх матеріалів з честю. Підтримуючи одне одного, робити сахарні спільної людини. Разом. Історія пише переможець. На війні правдою нехтують в першу чергу. Вони пишуть новітню історію України кров'ю і потом. Першими йдуть у бій та оберігають нашу країну, її кордони, людей та міста. Прикордонники, їх стомлені, проте усміхнені, героїчні обличчя, увіковічнені на сторінках книги. У залі Мукачівського державного університету представили видання «Кордон незламності». Ідея і основна мета – це збереження історико-культурної спадщини України про наших захисників та захисниць. Така просвітницька робота щодо вшанування наших героїв-прикордонників. Це перед студентами закладів вищої освіти, це формування у студентів, у молоді поваги і шанобливості до наших ветеранів та захисників України. Фото у книзі зроблені на смартфони самих охоронців кордону. Вони справжні. Світлини автори збірки почали збирати з початку війни, ще у лютому 2022 року. Також до збірки увійшли дитячі малюнки. Найменші українці надсилали їх прикордонникам на фронт. Це йде, скажімо так, узагальнений матеріал фактично з відкритих джерел, які в нас є і в інтернеті, і з інформації з наших підрозділів та органів охорони державного кордону, відкритих джерел. От. І ми намагаємося за кожен день узагальнювати цю інформацію в книжках. Основна мета видання – це закарбувати на сторінках справжні історії боротьби за цілісність України. Недарма наше гасло «Перші з честю». Перші прийняли бій на війні, вони перші прийняли, почали знищувати нашого ворога, дуже багато наших хлопців і побратимів загинуло, і ми не мали морального права про те, щоб їхні подвиги, їхні звитяга, мужність та стійкість була забута. Звичайні наші хлопці і обов'язково, бачите, з дитячими малюнками, обов'язкові QR-коди, тобто фактична інформація про відеоподії, які отакі ми зробили. Можна так сказати, відеоінтерактивний артбук, який називається «Кордон незламності. Війна через об'єктив». В цій книгі за 23-й рік «Кордон незламності» ми вже зробили дещо по-іншому. Бачите, ми зробили такі розвороти. Я маю на увазі наших хлопців також про події з QR-кодами. Також вірші наших захисників. Бачите, як вони пишуть. На заході охоронці кордону з перших вуст розповіли студентам про службу, виклики війни та те, як важко нашій країні дається боротьба за незалежність. Ми з 11-ми хлопцями на бойові завдання. Раз ми з дрона побачили, що стояло БМВ. Бачили БМВ, ми її вирішили забрати собі привласник закону чужу. І я взяв з собою для прикриття дрончики, щоб вона спільно спостерігала за нами. А сам з рукою пішов, цей ВВП, вона добре перегляд на моїх поговорів. Патріотичне виховання молоді – один з пріоритетних напрямків у наданні освітніх послуг. Тому в закладі всіляко підтримують такі форуми. Всі заклади вищої освіти готують майбутню еліту майбутніх державних службовців. І державні службовці повинні не тільки мати фахові знання, а вони повинні бути громадянами, українцями і бути патріотами. Саме цей захід показує цю відповідну роботу. Загалом форум та презентацію фотокниги «Кордон незламності» провели вже в 10 областях України. Аналогічний захід найближчим часом проведуть на Івано-Франківщині та у місті Тернопіль.